Минулого року продукти харчування в Україні дорожчали буквально кожен місяць. Так, за даними Держстату, станом на листопад інфляція на споживринку з початку року склала трохи більше 4%. А якщо порівнювати з минулим роком – аж 8%. Найбільше дорожчали хліб, макарони, молоко, масло та сир. Лідерами подорожчання стали овочі, ціни на них підскочили на рекордні 35%. При цьому є продукти, які навпаки подешевшали – це яйця та цукор. Минулого року українці збайдужили до городів, тому виростили картоплі менше, ніж у минулі роки. Спеціалізовані господарства також не поспішають відводити угіддя під цю культуру. Вона вимагає дорогої техніки та засобів захисту. Тому загальний урожай виявився нижче очікуваного. В результаті вже з вересня картопля підскочила в ціні відразу до 10 гривень за кілограм. Але зараз ці прогнози під питанням. Справа в тому, що Україна різко збільшила імпорт картоплі. Станом на листопад, за даними East Fruit, в нашу країну вже завезли близько 190 тисяч тонн картоплі, що в 700 разів більше, ніж у 2018 році. У вітчизняних продавців на складах залишаються великі запаси картоплі, які вони сподівалися вигідно продати навесні. Тому замість подорожчання цілком можливо буде розпродаж картоплі, в результаті якої вона може подешевшити до 7-8 гривень. З молочною продукцією ситуація більш прогнозована, вона точно буде дорожчати. Цього року цінники можуть зрости ще на 5-7%. Головна причина – дорога сировина. У структурі собівартості молочних продуктів сировина займає більше 60%. Молоко зростає в ціні через скорочення поголів'я великої рогатої худоби. З початку минулого року молочні стада зменшилися на 6% на великих фермах і на 4,5% в приватних господарствах. Також у 2020-му буде дорожчати хліб. Причина – зростання цін на борошно, електроенергію та логістику. В Україні ціни на зерно прив'язані до експортних котирувань, а вони зростають. Так, у жовтні 2019-го пшениця на світовому ринку подорожчала аж на 6% – до 212 доларів за тонну. А от м'ясо, за словами голови Асоціації постачальників торговельних мереж України Олексія Дорошенко, цього року, якщо й подорожчає, то незначно, у межах 2-3%. Головна причина – відсутність платоспроможного попиту. Люди не готові їсти більше м'яса та ковбас. На ринку вже сьогодні є затоварювання, тому підвищувати ціни просто нікуди. Зате продавці відіграються на продуктах, якими українці замінюють м'ясо. Це перш за все крупи. Гречка вже в 2019-му подорожчала ледь не вдвічі. Аналогічна тенденція продовжиться і в 2020-му. Рис, перловка, пшонка, гречка можуть підскочити у ціні ще на 10-20%. І чим більше українці будуть переходити на каші, тим вищими можуть виявитися апетити продавців. Втім, за словами Дорошенка, зростання цін на продукти харчування цього року буде стримувати зростаючий імпорт. І тут все залежить від курсу долара. Чим нижче він буде, тим активніше до нас стануть завозити їжу і тим нижче на неї встановлять цінник. Зате в українців є всі шанси заощадити на автомобілях. Спочатку очікувалося подорожчання нових машин у 2020-му через обов'язкове введення екологічного стандарту. Власне, в Україну можна буде завозити будь-які іномарки, навіть стандарту Євро-2. І з цієї причини експерти очікують різкого збільшення пропозицій старих машин з Європи та Сполучених Штатів, що знизить ціни на них як мінімум на 10%. Тобто на середньостатистичній іномарці вартістю 10 тисяч доларів можна буде заощадити 1000 доларів. Та якщо Рада схвалить законопроект щодо розмитнення євроблях, якщо зроблять більш дешевшим переоформлення авто на європейських номерах, не виключено, частина з них виявиться на вторинному перепродажу. Через велику пропозицію цінник на такі машини може знизитись на 5-10%. У 2020-му відчутно подорожчують цигарки на 20%, тобто легальна пачка цигарок коштуватиме від 45 гривень. Подорожчання буде плановим. Ще в 2017-му був ухвалений закон про поступове підвищення акцизів на тютюнові вироби. Таке поступове подорожчання відбуватиметься до 2025 року. Щодо алкоголю, монополія з 1 січня скасовується. Виробляти спирт зможе тепер будь-який завод, але тільки отримавши спеціальну ліцензію. Скасування держмонополії, на думку депутатів, виведе ринок алкоголю з тіні. Та чи призведе це до здешевшення алкоголю, поки під питанням. Ось такі прогнози роблять експерти щодо вартості життя в Україні у 2020-му. Однак, як буде насправді, покаже тільки час.